Як правильно харчуватися, щоб потім не мати проблем ніяких із стравною системою і з різними захворюваннями? Для чого необхідно правильно харчуватися? Необхідно для збереження здоров'я і високої працездатності, а також реалізації генетично запрограмованого довголіття. Ми живемо не для того, щоб їсти, писав древньогрецький ще філософ Сократ, а для того, щоб жити. Такі перші люди спочатку харчувалися лише тим, що давала їм природа, а згодом, навчившись підкоряти її своїм потребам, людина почала сама вирощувати продукти харчування, збільшила споживання м'ясних продуктів. Скажіть, будь ласка, а чим тоді небезпечне переїдання? Переїдання не є захворюванням, але все-таки воно може привести до небажаних результатів. Іншими словами, переїдання можна вважати своєрідним харчовим розладом, що вже в свою чергу може призвести до виникнення захворювання діабету і серцево-судинної системи, а також до захворювання підшлункової залози, інших захворювань. Людина повинна приймати їжу тоді, коли вона хоче. Мало того, щоб виділення травних соків було достатнім, необхідно навчитись витримувати свій апетит до моменту гострого відчуття голоду. Для того, щоб в умовах добре визрілого апетиту не переїдати, належить повільно і старанно пережовувати їжу. Крім того, перед прийняттям їжі треба завчасно визначити, які страви ви їстимете і в якій послідовності. Переїдання шкідливе для людського організму ще й тим, що воно може загрожувати людині не тільки появою зайвих кілограмів на талії чи інших місцях. Чим людина більше вживає надмірної їжі, тим більше розтягується її шлунок і посилюється відчуття голоду. І людина завжди хоче їсти і просто буде закидувати величезні кількості їжі в свій шлунок для його насичення. Порушується при цьому робота її підшлункової залози. Але ж вона буде постійно прагнути переробляти все нові порції їжі, що з часом приводить до захворювання панкреатитом. Регулярне вживання зайвої їжі найчастіше приводить до осідання значних кількостей холестерину в жовчному міхурі людини. Дана проблемна ситуація в більшості випадків може привести до жовчно-кам'яної хвороби, оскільки холестерин, потрапляючи в кров, далі надходить прямо у печінку і приводить до жирової інфільтрації її.